Будемо сподіватися, що це вийде. Раджу Порошенку, як звичайному громадянину України, чесно відповідати перед законом і як президенту відповідати за свої злочини перед українським народом і пройти всю процедуру з гідністю. Піти сісти до в'язниці, захищатися в судах, посидіти, нічого страшного, від цього ніхто не вмирав. Перевірила на власному досвіді завдяки тому ж Порошенку. Якщо говорити про те, що буде, якщо Порошенка не посадити, це все залежить від політики Зеленського. Наскільки він хоче реалізуватися як президент і стати вироком Порошенку як системі злочинного минулого України, а не стати вироком сам собі. Тому що у нього є два виходи. Якщо він не посадить Порошенка і не почне дійсно карати за злочини, перш за все корупційні, і не тільки Порошенка, а чиновників і діячів всіх влад, якщо в нього це вийде, оці посадки весною, він, в принципі, здобуде популярність народу, він втримає ситуацію в країні, як би не хотіли її опоненти і опозиціонери розкачати. Якщо він цього не зробить, у нього є наступний шлях. Ризик втратити Україну, ризик, що Україну розірвуть, і буде в нас два гаутляйтера. З одного боку Віктор Медведчук, з другого боку Петро Порошенко. От щоб не допустити цієї ситуації, Зеленський повинен садити за злочини, які скоювала попередня, і всі попередні влади.